Я Олександр Яблонський з оглядом подій спорту. Для більшості футбольних команд, що репрезентують українську громаду та грають у Херша-центрі, тиждень був невдалим. Припинили боротьбу Карпати, у півфіналі поступилися команді Playboys 3-4. Це овер 35 Пеле Division. Славутич грав два дні поспіль, перемога над командою Трансильванії 6-2 і поразку у півфіналі від Віосі 7-3. Діаспора у півфіналі. Овер 35 Марадона Division у доданий час пропустила від Green Machine так званий золотий гол. Рахунок 1-2. Галичина Овер 35 пробилася до фіналу, здолав Армада FC рахунок 4-1. Це кров Division. І проігрив Open Division. У Friday Men's Division No. 4 South Тайтан почне плей-офф з півфіналу. А Галичина виграла у команди Олімпіка і у півфіналі грає з Олімпія Овер 35. Це Friday Men's Division No. 2. Чергове тренування провів футбольний клуб Галичина, що готується до змагань у Баффало за Кубок Великих Озер. За гарної погоди у Centennial Park прибули майже всі футболісти. Тренуванням керував Андрій Ярошенко. На жаль, футболіст Ігор Гайдар відчув біль у спині і його участь у іграх під питанням. Тренування закінчилось двосторонньою групою. А потім пішли дивитись матч CSL між командами Ukraine United і Воркута. Одночасно на полі грало 18 футболістів з України. Гра була напруженою. Було багато боротьби і мало думки. Результат залежав від 11-метрового призначеного ворота Ukraine United. Гол забив Олег Керчук 1-2. У приміщенні ГУНа відбувся другий щорічний шаховий турнір USAC Chess Open 2018. Організатор турніру, шаховий клуб та його керівник Святослав Пилипчук. Змагання відкрив голова USAC Канада Влад Карендаш. Від турніру всі отримали задоволення. Нагадаємо, українець Василь Ломаченко нокаутував Хорхе Лінареса у 10-му раунді. Наш спортсмен став першим в історії боксером, якому вдалося стати чемпіоном світу в трьох різних вагових категоріях за 12 боїв. Від себе скажу, Лома надзвичайний боксер, справжній чарівник у рівні. Дякую всім, хто нас дивиться. На мій жаль, надалі не кожного тижня я зможу працювати для вас, бо від'їжджаю в Україну.